Українські книги для луганських читачів. Франківців запрошують долучитися до збору книжок для бібліотеки Луганського хабу. Підтримала благодійну акцію «Молода просвіта Прикарпаття». Зараз, кажуть її представники, є потреба як в дитячій, так і в дорослій літературі. Це переважно доросла художня література, поезія. Також ми очікуємо і дуже запрошуємо людей приносити дитячі книги, бо є багато діток, які також хочуть читати щось цікаве, можливо, якісь теж вірші, можливо, якісь теж невеличкі історії, поеми теж запрошуємо. Будемо раді, якщо якусь тематичну літературу будуть приносити наукову, можливо, якісь книги досить таки спеціалізовані. Книгами зі своєї власної бібліотеки вирішила поділитись і 10-річна Софія. Дівчинка каже, нині дуже важливо, щоб всі знали та вивчали рідну мову. Я сьогодні принесла 8 книг – поезії, романи, вірші. Я думаю, важливо підтримати людей, які переходять на українську мову, і книги їм цьому допоможуть, так і покращити своє мовлення, і цікаво провести час. Керівник гуманітарного хабу для переселенців Євген Жданов каже, з початку повномасштабного вторгнення у просторі зареєстровано понад 2000 луганчан. І більшість з них уже вільно володіють українською. Проте є й ті, які ще бажають її вдосконалити. Тож така література стане для них помічною. Люди питають, і ми шукаємо бібліотечні фонди. Інколи ми саме не справляємося, хоча звикли, і у нас на це є надійні нові друзі. Переселенці можуть прийти в хаб, вибрати книгу і сроком до 2 тижнів користуватися нею. Збір триватиме до 10 серпня. Книги можна приносити з 9 ранку до 18 вечора у будні до громадського простору «Молода просвіта», що знаходиться на вулиці Січових Стрільців, 25. Всі зібрані примірники передадуть у Луганський хаб. Віталія Куч, Ігор Попик, телеканал 402.